Вчора ми з вами аналізували цю картинку і говорили про те, як ми поповнюємо і як витрачаємо свою енергію. Бо щоб щось давати людям, треба мати сили на то. Так. Що вивищує і приземлює мою душу? Храм стоїть на воді, трошки блікує, як пасхальні бабки, і горять свічками куполами догори. І той самий храм відображається у воді і горить свічками вниз. Поруч людина на шлюбці. Так от дивіться, щось є, що може вивищити нашу душу, а щось повертає її в буденність, на землю, до своєї рутини. Так от сьогодні ми саме про це й думаємо. Що вивищує і приземлює мою душу.